Приветствую всех зрителей моего канала, меня зовут Марина. Сегодня у нас четверг, 29 февраля, и мы пришли на выставку Handmade Expo. Давайте зайдем, посмотрим, что у нас там есть. Там много всего красивого, достаточно много участников, больше, чем было на предыдущей выставке на осенней. Мне кажется, что должно быть интересно. Так, сузерей единорога. Наталья Лужанська, власна сама, власною персоною. Що тут у вас такого гарного? Я ж не бачила. Ну, у нас є ось маленька дівчинка-новиночка. Маленька дівчинка? На ковзанах? На ковзанах, так. Да. У нас є вон ще нові такі іграшки. Це з новеньких стареньких. А так, ну, я не знаю, тут багато чого. Це можна сказати, перевипуск, так? Перевипуск, так. Да. Магнітики, наборчики. Ще наборчики. А переяшечки ще є трошечки. Яка у вас ялинка? Ну так. У кого ще нема, кому ще потрібно. Я в плани на весну поставила ці фіолетові сердечки. Тобі треба їх вишивати. Ну от я поставила. Обкладинки. Так. Скільки всього твого добра тут лежить. Це я не могла таке пропустити. Ми це вчора розвішували все. Так, я не могла цього пропустити. Кожен магнітичок окремо. Давай я тобі. Да, давай я буду тобі. Будеш сама перша. Прозорна. Прямникова серія. Ні, маленьке, напевно. А може вже і не маленьке. Краса. Там. Я до вас. Ні, далі, органайзери гумажняні. Ні. Ой, це моє, так? Це моє. То моє, наверное. Поставиш. Не моє. Можна я? Клас. Красиво. Якщо після цього хтось ще спитає, а як називається інстаграм-аккаунт? Ну все зрозуміло, хто, так? Виску. Це прям клас. Там така черга на вулиці стоїть. Так. Там зараз буде. Написали, що ми онлайн будемо. Так. Як хочу, так роби. Щоб можна було і онлайн. А це ми за півроку замовлення рідко, бо... Вибираємо. А тут ще є... А, тут пінни. Кажи. Ей? Так. З пчолками? Рідко там рано, так? Тут цвей. Так, я скажу. Конвертики. Оце. Це вони всі? Ні. Є от такі роз. О, так.
Ви складається і... Так, воно складається. Складається. Ой, давайте зараз я вам тут трошки красу поваляла. Не складається, а так і в органайзер кладеться. І ниточки там всередині. Так, так, вони ж там застоять. І воно стоїть. Клас. Їй носа не вистачає. Рахуйте. Вот туда, на повні руки рахуйте. Давай, так, тут у нас грузило. Добрий раночок. Добрий раночок, Тетяно. Можна до вас вломитися. А тепер же треба вишити ще і цих вот камінь. А ткані вже нет. Ну так. Вот. Так що? Гірлянди. Так, щоб не попало. Набори. І роли у вас є. Хорошо. Конюшки, конюшки, конюшки. Так. Отшили. Городок выстроенный. Надо будет мне тоже снова построить. Оп. Тут у нас комод. Добрий раночок, добрий раночок. Мариночка, я. Це тобі подарунок для блогерів від нас, від комоду. Сподіваюся, дякую. Ви їм скористуєтеся. Тут все, що потрібно для того, щоб почати вишивати. Клас, дякую. Здрасте, здрасте. Це людина, яка нам давала минулого разу дві України. Не успіла дошити петуха. Так. Друзі, остались грузілки. Так, подождите, а де Оля? Оля, може в Лелі? Може в Лелі, да. О, какие конвертики класные. Нема, але как на замовку. Красота. О, с маками. О, це новинки, да? Собачки. Так, так, так. Це собачки новинки. А тут котики новинки минулого. У мене такий зум. Я там кожен хрестик. Так. І ще я чула, що є тканини від Ніни у вас, так? Так, є тканини від Ніни. А, ось набори є з ластівками. Набори з ластівками. А, тканини. Де тканини від Ніни? Так, є від Ніни. Ось вони. Ага, і ще з принтом тканинки. Угу. Ще ткані будуть смотрити. Вон там ткані є, там багато. І пойду і скажу. Фарбовані. Так, надо жечки достати, слепому. Я сьогодні нові лінзи з утра така, хопа. Маріна, щоб краще все розсмотрити. Я коли слухаю ваші лінзи, і коли я зробила 6 операцій за 2 роки, то я вам посоветую не носити. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, мурали, 32 лінзи. Білий. На 70. Є. Яку ціну? Зараз подивимося. Треба вам знайти зараз. Ага, оп, розійдемось. Білий, подивіться, білий. Ось мурана 50 на 35, 50 на 70. Це напевно. Це напевно. Це напевно. А ми вас пам'ятаємо, ми було вистачати. Так, я накупила всього. Ще поки не почала лінити. Вишити вічний календар? Так, це вічний календар, а це у нас новинка, їх ще не було в нас ніде. Нічого собі, нічого собі. А це такий чохол для ножиць, він дуже гарний. Краса. Так, це вічний календар.
можна все роздивлятися. Це ж треба таке. А ось у нас ще є новинка. І також те, що немає на сайті. Ух ти. Так, це така подушечка, як квіточка. Є. Хоча, ну це прям круто. 27, 28 і це ось тут. Я думала, не так. Красо. Моя очки 475. Все тримай, нічого не впаде. Як у вас тут сонечко? Світло сьогодні гарно дуже падає. І якраз за тим, щоб максимально класно робилися. 475. Давайте 4. Подарунок від нас. Клас, привіт з Харкова. Дякуємо. Дякуємо, гарного дня. Так, вам конверт. Так, вас кривати? Ні, тоді підіть до мене, я вам залишу. А от, я бачу. У нас Стелла Артіс. Так. Зараз посмотримо новиночки. Привіт! Привіт! Знімаю. У мене все паралельно. Все це продається? Залізу тут до вас. Це папертоль із бумаги. Так, слоями. Так. Это серия с городами. Четыре таких маленьких. Добрый день, добрый. Ага, сейчас. Ниточки. Еще пока висят все до последнего дня, там может уже быть. Может уже не быть. Так, это новинка, сейчас мы ее, наверное, где-то увидим. И это новинка, и это новинка. Это новинки прошлой выставки. Я уже вышила. Борщ. Так, любые звуки, кроме тревоги, пожалуйста. Все, что угодно, только нет. Дрожки. Птички. Калибри, как ни странно, у меня ее еще нет. И такая есть. Ух ты. Это тоже, наверное, новинка его. Не помню. Вот эта новинка точно. Цветочек. Вас і новиночок. Якби знати, що я хочу. Як можна вибрати? Як можна вибрати? Все хотіти можна, але як все встигнути? От это? Да? Ти думаєш, я вирішила, що... А, тому що пчолки там є, так? Тому що там є пчолки. А от і этот красивий. Да. Ба, тут бантички, смотри, какие. Смотри, какие бантички. А, тут тоже бантички. Я их не заметила. Маленькие розовенькие бантики, да. И пуговки. Это с весенними цветочками. И... Ну что, ты решила? Овечки? Наверное, да. Я еще не знаю, сколько они стоят. Я думаю, что так же, как эти, 760. Но. Осенний. Мне вот это нравится теперь. Ты рассмотрела его? Сирень. Вот это тоже новинка. Швейный. Такие моточки. Прикольные.
А, и еще. Вот еще овечки. Овечки. И мандала новая. Все цікаво. Я вже чекаю. Я вже ходжу. Ага. Міледі. Це у нас бісер. Здравствуйте. Это такая красивая. Давай, надо посчитать, часы. Добрый день. Какой кот. Добрый день. Можно котика. Можно, пожалуйста? Так, смотрите. Это уже там. Вот так. Разошлися. Ты яка краса. Гарної вам роботи. Гарного дня. Гарного дня. Який гарний. Це в нас новинки. Ага, я думаю, що не бачила раніше. Берете, вони в наборі. Купляєте один, отримуєте два вироби. Це який синій набор. Зараз. Маємо ось такий набір. Входить ось така велика і ось така маленька. Ось ці всі, вони в такому наборі. Окрім ось оцього та цієї. Вони йдуть одні. Всі інші, вони йдуть набором. Це ми вам показали, як ви можете їх собі оформити. Ви можете зробити як підвісочку. Ви можете зробити подвійну підвісочку. Можна ось так. Можна так, можна і собі на шкатулочку якусь покласти. Угу. Тобто це, по суті, чотири набори, так? Оці. Це чотири набори, так. Чотири різних дизайну. Угу. Різні варіації, як вам захочеться, так ви можете їх фантазувати. В новинах у нас ще часи з механізмом. Я подивилася, так, дуже гарні. Так, тут у нас волшебна страна. Новинки. Пасхальні. Такі от яркі. Сірі. Такі яйця. І ось такі, які внутрі засипаються. Засипаються пайетки. Тут теж пасхальні. Куча браслетів різних. І теж пасхальні, теж туди можна засипати пайеточки. Там, кстати, яйцо на палочці. Вот этой вот серии. Тут тоже волшебная страна. Смотри.
обсуждается. Ну, это пока, да. План. Мережка. Тут у нас для декупажа заготовки. Видела у комода вышитый вечный календарь? Да, да, видела. Классно. Мне кажется, он мне очень долго вечен. А, что, типа замацаешь его руками? Ну, он такой красивый, мне понравился. Смотри, какой классный. Этот, а ну-ка, простите. Видишь, что тут со ставнями? Да. Туда можно что-то вставить, и открываются ставни. Ой, тут тоже вечный календарь, но какой-то большой. Но не расписали, да? Да. Вот, смотри, вот это за 270 заготовка. Ага. Прикольный. Есть обычные. А, есть вообще такой маленький. И побольше. Вот это тоже классное, с дверкой. Ой, это ключница, слушай. Закрыто, видишь, я уже посмотрела, закрыто. Ключница. Угу. Дверка, блин, а есть без дверки, а? Ну, зато красиво. А, вот. Тут есть полочки, я хочу с полочки. Тебе не угодишь. Салфеточки. Это не салфетки. О, стрелки. Можно, а кислителя у меня нет. Стрелочки, циферки, вот смотрите, тут у нас деревянные заготовки, которые можно расписывать. Нет. Всякие маленькие. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Рада вас видеть. Живой, здоровый. Спасибо большое. Я как раз недавно здорова. Стала здорова. Добрый день. Так, моток. Тут у нас Димэша с Милхью. Ева Розенстант, новые тоже наборы. Милхильчик, Милхильчик. Какой-то я один хотела Милхью и не смогла его найти. Это новинка или старинка? 2001 год написано. Скорее старинка. В общем, Милхила. Милхила, какого хочешь. Добрый день. Я являюсь вашим подписчиком. Я думаю, что это еще керамика. Да, кераміка. Слухайте, да, да. Як зручно тут? Всім, ну, як зручно на виставці купувати? Можна перевернути і вибрати подивити собі найкрасивіші гуси. Дивіться, що тут робиться. Ну, це такі якісь страхи. А, да, да. А, це керамічні? Ні, це вже нова. А, пластика? А, що? А, бачите? Я про це ти говорила. Це дивіться, держу, думаю. А це воно? Ага. А це воно таке? А це яким вона, мабуть, якось так? Такий якась моль, мабуть. Ага, я казала, як щось наравне. Mm-hmm. Дивлюсь вас завжди, 15-го року. Дякую. І всі відео чекаю. Дякую. Йдете на зустріч? Якогось я хотіла Санту, а його не було на сайті. А тут 100% може бути. Тут таке, що може бути. Вони навіть українські. Ага, угу. Тут можна вибрати. Ну клас, реально можна собі який придивитися. Мені оці більше подобається, в якого очі більше. Тут одне більше, одне менше. А,
Ну да, логічно, в нього все більше. О, а тут ще стара, до речі, ця бабка. Але теж розфарбована, як у них так виходить. Еще рамочки Mill Hill. Ну, это украинского производства рамки, но под большой Mill Hill. И они, по-моему, какие-то даже есть металлизированные. Где-то я видела. Коричневая, красная. Ага. Оп. Прочный. Так. Делаешь. Тони Крик буклеты. Добрий раночок. Доброго дня. Що у вас тут стільки всякої краси? Так, всякої краси. Ой. Ага. Клас. Це ж одноярусне. Так, це одноярусне, і це якраз ті, які ви можете збільшити. А скільки там всередині цих відділень? Так, це в нас ще зі старих розробок, а там вже є новиночки десь. Угу. Ось, бачите? І ви робите одна, і ви, виходить, вдягаєте. І кришечку. Ось такий у вас сендвіч. Угу. Великий. Ось такі, дивіться, які маленькі, гарнулічки. Угу. Кругленічки. Новинки це... усі в одному екземплярі зараз. Угу. Ну, а старі розробки. Це великі, 56, не? Так, дивіться. Місць посадкова. Вони усі пронумеровані. Угу. Так. І кришка знімається. Я зараз не буду так його відкривати. Але я вам продемонструю, наприклад, ось цього. Якщо тут не пронумеровані, то ми самі ставили коди. Да? Обережненько на великих треба отак пальчиком, бо воно так скаче. І отак ставимо назад. Притуляємо, бо скаче дуже. А так? Як хочеш його. Да. Ну і по цьому принципу тут вже кришки просто різні. Угу. Такі, ну це ж мілота. Оля тут теж є таке. Краса. Це також можна робити багатоярусно. Uh-huh. У них також є ярус. Давайте я вам покажу вам мішки, як виглядають. Що за ві? А оце якраз я місяць набирала, то ви як... 60. Дивіться, оце маленьке. Бачите, тут у нас на 60, тут розвертається. Тобто з 1 до 30 і тут. А це маленькі, тут на 40. Давайте я вам продемонструю. Ось ми закриваємо, там бісер лежить. Багато питають, чи розсипається, чи не. Ні, нічого нікуди не рухається. Так, все на місці, але коли кришечку знімаєте, то треба розуміти, що воно може скакати, тому обережно. Тут є петельки, да, зачепити, але краще зсувати. Да? Я зсуваю, так. Тому що це... 60 – це найбільший, так? Так, 60 – це найбільше. І можна, виходить, багатоярусні, ви можете просто накладати додаткові яруси. Це смітнички, вони всі по одній штучці, це все новинки приїхали. Зараз я до них. Тож, якщо щось вибрали, зразу забирайте. Треба зразу брати, так. Да, бо там вже пусті місця є, вже дівчата забрали дещо. Привіт, дамочка. Привіт. Калібрі тієї птички не хватає. Давай на цього цвіточку. Мусорнички. Да.
Давайте. А по танку ходіть, подивіться. А тут є мої отшиви, он бачите, так, сачка, яблучка. Це я планую зробити потім майстер-клас по підбору місця. От зараз Оля собі вишиває. Там теж мій підбір місця. Я буду робити на своєму каналі, потім, ну, коли відшиється, я зроблю висновки і буду, звісно, показувати вам. Це називається, деяким людям забороняють вишивати на роботі. Тут людина просто. Ну, взагалі, в нас ще в суботу приїде наша вишивальниця, саме, ну, вона взагалі на повній старті в нас. Вже забралися. Дуже гарно. І там стоять піони. Це корисно. Давайте я вам розкажу. Значить, дивіться, ця модель станка – це арабеска у нас. Це фламінго, да? Ой, так. Виробник арабеска, Ірпінь, так. Вони відновили своє виробництво. Це їх модель фламінго. Вона йде в одному розмірі. І що прикольно, що тут є тут тримач був, да, Марина? Для п'ялиць, але ми його не поставили. А це раму різного розміру можна ставити. До речі, оці піони – це теж мій підбір бісеру. Це в процесі, це якраз Свєта в нас вишиває. І потім також я буду робити на каналі майстер-клас по підбору. Буде цікаво. Мені здається, трошки змінився фламінго з тих часів, коли я його купувала. Якась більш така глобальна нога стала товстіша. Мені здається, ну, така менша. Все ж завжди так вдосконалюється, перероблюється. Ну, це нормально, коли моделі змінюються, тому що технології ж теж змінюються. Рамочки у вас? Так, це рамочки. Рами, так? Небески. Світ льону. Галя не приїхала, але добрий день. Кажу, Галя не доїхала, але буклети доїхали. І що, і не доїде? Ні, вже на цей раз не доїде, може на осінь доїде. Оля, Белфаст, яка ціна? Так що, хто хотів сорочки, можна купити. Проспекти якісь відбірки. Вони якісь, а дуже гарні. Ух ти! А який гарний колір! Я вас вітаю за світльони. Які претензії до мене до... А це, як, мабуть, 20... А це 25-й якийсь, так, аккаунт? Це Лугана. 25-й. І в Києві є, мабуть. А в Києві де вони будуть? На Подолі. Спеціально для вас відкрила в Києві магазин, щоб ви всі були щасливі і задоволені. Так, тут у нас ще декупаж. Смотрите, скільки всякого красивого. Це що тобі, Віктор? Декупажні карти. Мисля, Альон, чесно. Мисля гори беру, так? Було б. Заготовки. Традиционно уже рюкзачки котики. Тут не только котики, тут еще вон енотик. Тигр, собачки. Медвежонок даже есть. Смотри. Не сюда снились медведи, к чему мы это?
тебя встречу, я тебя встречу. Так, тут огромный выбор бисера. Красота. Мир бисера. Так, черный мыть, да, сейчас идем. О, кстати, ниточки DMC. Это первое место, где я нитки DMC видела. Ниточки, ниточки, ниточки. Нельзя. Я не хотела принять это. Тут у нас черевно мыть. Здравствуйте. Красивые, да? А эти объемные. Эти прикольные. На пластиковые конвейеры, они там отдельно. Видишь? На пластике, да? Угу. Интересно, есть ли еще где-то его? Это очень хороший вопрос. Ланарка. Птичка. Ну, хоть больше, подожди. Брошечки. Поэтому вот второго можно подойти и сказать, что на мое имя, если даже не пришла брошка, то поедете. Да, пригласить на второго, вам придет номер с номером для получения. Там будет много цифр. Да нет, правильно. Да, пряжа, спицы. О, смотри. Ось, дивіться, які цвіта. Дівчатка, не уходьте, будь ласочка. Ось, дивіться, будь ласочка, розповідь. Так, здесь у нас ВДВ. Доброго дня! Доброго дня! Я вас ищу. У вас новиночки? Так. Да. Подорожі, карта бажань для здійснення мрій про подорожі. Ведмежата, де вони подорожують, виїжджають з Києва і на полосвітню подорож. Ух ти, клас. Літній полудень, маковий семплер. Сама новинка – це оцей середземноморська кухня, але ще немає вишитого. А я вчора сиділа у вас в Інстаграм, дивилася, думаю, що мені такого? І тому ще не викладала. Я вчора хотіла дуже, а потім думаю, я на виставці, хто ж буде відповідати. І ось це теж новиночка, повний зашив. Угу. Теж буде з поєднання муліне плюс металік і трошечки бісера буде для декору. Це найновіші наші. Весняний. Це... Такі набори теж є, що це на кількаві. Це у нас зима. Осінь. Так. Літо. Літо і весна. Класно. Ну що? Не знайшла. Мама потерялась. Угу. Да, я тоже его не видела. Нравились мишки, которые путешествуют. Где-то 260 гривен. Здравствуйте. Трошки дороже. Калибрик. Не думаю. Да, потому что расписано, что мы еще на парадную, и поле реки, и мы еще
відчуває накірка на мені. Це як назад, бут свободи, це теж вилочка. Я іноді, зі мною, мабуть, не буду, бо там 10-12-12. Ага. Петровые гномики. У этих гномиков есть глаза. Наташа, ну-ка, сцени. Люблю гномиков с глазами. А есть? Ткани. Добрый день. Добрый. Канинки. Працюйте, дівчата, працюйте. Що потім люди приходять, так? Я там бачила. Так, це рахуємо, так? Да? Так, да. І якщо опять подаємо. Можна собі вибрати під якісь процеси. Як камінь. Камінь амазоніт. І вони, і сережки до цього. Да, тут ще сережечки малесенькі. Отакі кулон і намисто. Дуже вам дякую. Дякую вам. Носіть з задоволенням. Обов'язково. Все буде добре, так що. Обійшла багато і зупинилася. Що вас цікаво? Може, що саме тому, що ти зупинилася, ми змогли тебе знайти. Що ти десь зупинилася. У мене є, ви можете засканувати мою візитку, якщо бажаєте. Я є в Києві, я візитка у мене одна, можете сканувати. Так, так. Ну, не маю більше. Зараз сирочка. Тіпсинка така, селяночка. Ви комусь на подарок хочете? Так. Скажіть, дівчина. Так правильно ви цей цвіт анібарений. Краса. Зелений, так? Український виробник бидон для сиття та бісових бидон для рукоділля Техтон Сервіс та нова марка Лукс запрошує до співпраці. Відкриття лісово суперсі бордем використовує. Я так розумію, що це там, аж отам, де стрілочка, от аж на тих дверях. Пойдемте. Короче, інспекція по перевірці укриті в павільйоні 1C Міжнародного виставочного центру. Медпункт. Ну, короче, вот, щоб ви розуміли. Я завжди догадувалась, що під землею повинно бути таке ж приміщення, як і зверху. Вот. Все. Смотрите. Ну, це воно. Це воно. Да. Все. Ну, короче говоря, если не дай бог. А, там еще, кстати, вон еще. Там еще такой же. В общем, да. Шикарно. Тут у нас барвиста вишиванка. Чи? Ні. Наша. Так, барвиста вишиванка. Ну, там я ходила в чайник, як і теж. Книжки. Чайник. А скільки ви бачите? Там тільки вишивається бісером цвіточка. Я поняла. Далеко я не поняла. Нижню подивитися. Клатчі, заготівки, картини, акваріум. Тут у нас одяг, це вже вишита машинною вишивкою. Снимешь. Кількість людей вже просто. Це ж треба скільки. Ой.
майстерня на майстинки. Кристалики. Маячки. Яркое солнце. Давайте мне наверху. Нити вдеватели с маячками. Эти тоже наборы пуговок. Тоже стеклянус. Камешки. Пайеточки. Так. Мама мия. Сейчас. А це ще є, дівчата. Хто вишивав? 800 тисяч фресків. А скільки часу? А хто це? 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 Golden Kite. Я в шоці. Хто це в нас такий гарний? Водичку. Тобі дадуть водички. Смаколик вже дали, вже відгук є про що писати. Вже можна хороший. А що, дали собачці? Дали смаколик. Нічого собі. Запропонували водичку. Ну, чому маленький. Клас. Але це ваші? Мої, всі мої. Я туди ще не додивилася. Всі мої. І така мені. Ух ти. Я це думала, тату, ви такий купити. Це я розчитаю поверх. А це, ого. Це ювілейний, того він такий великий. Це він один, єдиний в такому великому. А то, що ви знімаєте, ваші ж теж мають знімати. Говорю, ну реально такий. О, щоб можна було порівняти розмір одного і другого. Ой, так як фото в Золушці, ага. Сюди можна, маленька дитина сюди теж може. Реально, да. маленький є сюрприз новорічний. Тато він ялинку. Оце він, ну, він такий, дуже він, крутий. Так він подобався. Я за розміру його брала. Такий. А воно видно, так, да, коли замовляєш? Так, він по ціні, видно, мабуть, видно, по ціні. Ну він по ціні мені достався якось дешево. Він один був. Ага. Мені він попав. А ось цей гномик такий, як у вас оцей, оцей стопер для дверей. А що ви туди на... Що я поставила? Я ось сюди поставила такий від вітамінків пісочок насипала в пляшечки. Я бачила, продається якийсь гранулят називається, металеві такі кульки. Можна, але я перешию, бо він мені не зовсім... Кубіки, може, когось є? Ні, вони пропонують квасолю або ріс поставити. Мені здається, що... А квасолю як заведеться? Ну, а потім цей гном сам від тебе піде. Я просто його тільки вчора дошила, то я думаю, що я його просто... поміняю трошки, щоб він стояв. Я хочу купити оцей гранулят. Там він є скляний, є металевий. Є, у мене теж є. Ну, щось важкеньке треба, бо він сам 73 грама. Ну, сам, він же ж має тримати двері. А, так, ну, я думаю, що він, ну, він ручки трошки. Що я робила? Я додавала, дивіться, я додавала, я ще, ну, відео покажу, додавала сюди в ніжки ці, як. Клас. А це хто автор схеми? Це було на зарі, коли ще все було безплатно і ніхто не питався, хто автор. Я так розумію, це якийсь китайський чи зайсайди, чи ЛКФ, чи хто. Дуже гарний. А скільки хрестиків не... Ну, можна порахувати, якщо? 200 почти. Краса. Довго вишивали? Років 6. Ну, не саму, не кінки, а ще... Скажи. Краса. От на полочку поставити, завжди знаходиться. А яке тут світло класне для того, щоб роботи знімати? Особливо зручно, коли хтось виспає, а ти стоїш, тримаєш камеру. Це просто шикарно. Я знаю, з ким я буду на зустріч ходити.
будем розраховуватися. Що ми з тобою не розраховуємо? Цікаво. Цікаво, цікаво. Або який великий пост. Ага. Це ще рівномить, здається. Мені його таке було. Ані все раніше. Ага. Ух ты. Я больше, ну, мне легче бисером. Типа Мерте на бэкстич. Он тоже огромный. Ой, я эту маску. Вообще сложно было вышивать. Это же, здається, Леон. И цей. Черевномирка. Она еще такая скана. Ну, просто. Я бы сейчас лучше хоть трошки легче. Это был такой ужас. Сейчас бы я уже не вышла. Тогда по неопытности. Сонечко. Не, освітлення тут для зйомки просто. Треба всіх по черзі. Да. А оце виробник. Это? Да, нагадай. Это Long Dog. А, Long Dog? Это Long Dog. Сейчас. Класс. Ого. Это 40-й каунт в одну ниточку. 40-й? Да. Ой, можно я на него? Угу. 40-й, знаешь? Почекайте, нам покажи. Я не знаю, як це. То 100% зір, да? Можна я положу свою? Ну так, це треба десь 105 для цього. Вона називається «Різні всі зайчики». Ага. А в мене все таке. Дівочка-різаночок. Дуже гарний. Ткань горошок загорілася, а потім от типу такого. Що на горошок? Візду як сніжна, я тебе писала. Ось така от теж є. А які в нього губи? Ага. Пиратская. Зайца, утка, мутки, яйцо, яйца, амла. Это просто можно нам ставить? Вот воно что. Это же это. А что автор? Знаете, я просто разговаривала. Была рамочка, не хватало вышивки. А, заяц, утка, яйцо, игла. Обалдеть. Ням-ням. Это видео схема, это что такое старинное? Ты Вита Крустич вышивала такие? В тюрьме жили. В полном смысле. Не правильно меня? Не, с Киева она. Так все хорошо, что у них там тюрьма закрыта. Какие справы? Это что? Хотя люди это все там драме тоже не учатся. А видно, что с рамки. З пилу з жару. Доїхали. Ух ти. Маріо. Ага. Клас. У мене камера намагається фокусуватися на оцьому, типу, це обличчя. Чому вона вибрала оцього, а не оцього, невідомо. Але чомусь. Я навіть знала, що тут підписано. Я би не ісключала такої вероятності. Підняти? Ага, ух ти. Лясь. З ногами. Це ж волшебна страна, так? Так. Голден Кія, любимая. О, горячо. Горячо, любимая. Нервов нужно. Вагон. Еще и живая. Хотела дома. Да. Как живая.
Ну, на следующий надо взять. А это что же, да? Это да, да, да. Я на шоу. Мне их и так нужно. Городка. Це зрелище не для слабонервных. Ёлка ещё. Я ещё добавляю туда блестящую какую-то. Ки. Голден ки. Голден ки. Да. Ну это ж... Да. Ні, це набір, а це салон. Троянди, які я ніяк не дошию. Я якраз збираюся завтра знімати плани і пояснювати людям, чому там до сих пір ще 10 тисяч вишивати. Ой, у мене ця є. Ой, ой. Не боже, що ви викалаєте. Привіт, привіт. Да, бачиш, бачиш, як що. Да. Забирай там. Роксолана. Краса. Це ж, а чи це розробка? Ви відпустили? Російська. Да. На вольний хліба? Да. Та я пойду зараз висадим сюди, там этот, я кофе поп'ям. Mm. Мені таблеточку треба від голови, я не можу, у мене болить. Так що... Там менше людей стало? Ні, там взагалі очереди сюди. Багато? На вулиці очередь, на вулиці очередь. На вулиці очередь 2 часа, ой, 2 часа дня. Балдець. Я тоже без дела. Дякую, дякую, да. Ага. Помишки. Вау. Ух ты. Это же все Алисена. Почекайте. Небо там вишите, да? Це тут що, за 16 чи 18? 16. Ага, то есть это не под не телеартин, да? Вообще красиво. Дуже. Я так на первый взгляд даже вообще отличий не вижу, если честно. А скажи, добре вишивати чи ні? На оцих цих добре вишивати? Дуже добре, дуже зручно. Ну, не знаю, за цими вишивати. Це теж клево. Ви золоті люди просто, золоті. Світі. О, треба дракончика. Да, дракон треба зняти з нього. Так. А ну, тримайте роботу. А це алмазка. Алмазка. Ага. У мене дитина з... Вишила теж такий дракон. О, там ви. Ага. Так вони ще покривають, ще лаком покривають сверху. Можна покрити лаком. Ну, такі блискучі з камінням, я не знаю, як він на вас виявляє. Вже піднесла. Тож. О, блищить просто. Вообще блищить, вообще класс. Я в киноместо задаю. Киноместо. Это добре. Так, потребує рамки. Класс. Да, бисер тоже классный. О, это же як це. Треба витягнути. Я повитягувала твої вишки. Оно отдає? Авокадо вообще классно.
Это моё счастье. Сейчас в прошлый раз был. Сейчас ещё тут моё есть. Це я тут рукодельничала. А він має бути отак вигнутий? Я не знаю, чому так у мене вигнуться. А я думала, воно спеціально якось так робиться, щоб форма така була, типу він пузатенький. А він так пузатенький, а чому він реально? Ніби так і треба. Так, взагалі якось. А це мій корабель, помніш, я тобі показувала, коли я така приходила сюди? Це я вас така продвинула, трошечки. Ти нам його тут замазала, ну нічого страшного. Вам велике людське дякую, як у вашому мастер-класу наліпила свої перші пінки. Нічого собі, так що, да, величезно дякую. Все вийшло. Воно на щось годиться, да? Воно все супер. З п'ятого разу зрозуміла, куди дівати, а ось ось цього, куди дівати країну, ну, ага. Велике вам дякую. Можливо, з мене виїх би не було. Клас. Ага. Тут ще так класно підібраний цей шнурочок під тканинку. Так, вообще гарно. Винтажна роза, ну це дуже класно. Ще підбирала, щоб. Ой, вообще рушничок, вообще класно. Річки, з молоком, тілесно. Ну, коричневий. Дуже гарно. Два коричневых, два золотых, красный, а карамель там, я бы не забыла название. Нет, я буду заниться. Павлин. Вот это хорошо, это все. Все думаю, на цьому фоні в мене просто не 30, а 28. Це вже я тут старчу з камерою. Я взяла, купила схеми, але переживаю за обличчя. Мені здається, обличчя якраз у цієї дизайнерки дуже класно пророблені. Я навпаки дивлюся на схеми, знаєш, я завжди дивлюся, боже, які. Ні, так, але на темні. А, ти бачиш у тканині, так, на темні? Так, так, так. А на світлі воно ніби як і не. І оце мене хвилює. Я просто сподівалася, що із усіх хто-небудь один та вище. Ага. Солоха, так. Кстати, раді цього. О, солоха. Ой, час, секунду. Одягайте. Одягайте. Чекайте. Ага. Ми чекаємо, чекаємо. Дай крутіться. Клас. Що ж я сюди, не вибав. Не вибав, пусті. Ой, клас. Саша Стіч. Пам'ятаєш подарунок, який ми на день народження розпаковували, звідки ці сипалися бльосточки? Отак. Отак ми зустрілися. І в них бісері з цими? Так. Дуже гарно. Дуже-дуже. Там ще я малювала до них соняхи. А у них є схема? Це моя просто. Ну він, правда, буде золотий. Подарувати мені ручку. Вона в мене просто криво набрата, бо я це тільки вживилася. Це Токіл, скоріше. А, може і ні? Так, ото. Це Тока. Тока, японський. Ну не те, що набрата криво, а я не вмію ще грамотно ключі оформлювати. Мені великий гуру Аліна Стелартіс вже це покаже. А мені дуже подобається. Ні, ну загалом так. Я про те, що ключ там усю описову. Я один подарила, а це я не дошила. Я тільки вишиваю. Це заготовки Лужанської. Я. Я можу принести вибачення автору в лице. Я теж сильно. Я все можу об'яснити. Я так хотіла його встигнути. Нічого, ще не одна забава вперед. Та ні, ну я в цьому році точно вийшла. Я все вже підібрала, вже тканинку. У мене знайшлися всі оці перлі, у мене знайшлося. Все було. Ну, воно було, і воно і є, слава Богу. Я бачила. Але, блін, але він класний. Я обов'язково. А як схему можна? Його вишив. А можна оцю подивитися кругу? А, так напишіть, я вам просто її відправлю. Ви ж там вже Саша Стіч. Так, так само. Клас.
А це твоя? Ні, це Юлії Крафт. А. Вона теж недавно стала. Угу. Перше. У мене така попроще. Там ще сьогодні шки є. Попроще, так. Це називається попроще. Боже, яке тут освітлення гарне, я просто не цей. Я б вам ще дивитися. А, так? Це теж ваш, так? Да. Це теж. Носик, що це глазик? Сумочка. Сумочка? Сумочка. Це зайчик? Так. Нічого собі. Класний якийсь. Я сама шила. Сама шила? Це ти руками чи на машинці? На машинці. Нічого собі. Чомусь я не сумніваюся, що ти шиєш на машинці краще, ніж я. Не сумніваюся жодної секунди. Класно. А як пишу вбив? Кіносик? А ти закази приймаєш? От я теж хочу таку сумочку. Пошиєш мені? Приймаєш закази? Да? Все. Все хорошо, домовились. А то ми сознанки смотрели. Я не стою в стороні, дивимося. А, де, мабуть, тільки по цих штуках можна зрозуміти, не? Це не моя, це мої колеги. А я в тої стороні сфотографувала. Я вважала, що це... Ну, там, в принципі, все те саме, тільки без цих... Кажуть, складна схема. Без біконусу. Складна? Якщо не вмієш хардангер вирізати, то, каже, треба подумати. Вона просто пройшла якраз оцей курс, що дівчата робили. Ну, каже, якщо перше, то важко. А бачили в Game of Stitch 4 метелика, в п'ятцях там висіли зліва, 4 метелика і теж хардангер по центру. Я ж не вишиваю хардангер, треба подивитися. Я ще повернусь. Воно таке, я тебе теж ще повернусь. Воно таке гарне. Якийсь на мандал дуже. Що це таке? Не було мандалу. А, ці ви знімали, так, да, знімали. А що це за тканина? Шифон. Нічого собі. Ну, це була накладна канва. Ага. Ну ж такі прям прозоре. Клас. Це ще рукавий, так? Да? Ну так, да. Рукави просто без нічого будуть колись. Це таке, куколка. Перший опит вишивки на рівномірці. Ну так і правильно, треба ж щось. Та це перше моє на рівномірці, я ще пробувала, чи я зможу там знайти щось, чи де не там зможу. Вхід, да? Так. Хто там що хоче? Хто щось хоче? Багато є оформленого, але оформлене вже ж ти не привезеш за 400 кілометрів. А це звідки? 300. За 300. 50. А звідки? З Шепетівки. Хмельницька область. Ух ти. Мені написала знайома з Івано-Франківської області, каже, приїду після перемоги. Я кажу, а якось до. Каже, мені страшно їхати в Київ. Ай, там я... І не, ну а що ти зробиш, якщо людині 10 страшно? 10 років вишиваю і ніколи не попаду на цю виставку. Весь час щось не то. І тут саме час. І тут саме час. Ну, саме коли час. Ще, як не зараз. Що там? Чекайте. Я не бачила красу. Зараз ще разочок, да, розложу. Да. Я вже три рази його розкладу, я пішла. Три рази вже розкладала, це був максимум, да? Ні, ну я його туди-сюди. Народ підходить. О. Це твоє все? Не все, там ще дві роботи є в Ікені. Вона дала на оформлення за нас. А, ти в центральну групу поїдеш? Центральну поїдку, завтра поїду. Я свою буду забирати, а її здам. Ага. Так, все. Ну, вирішила не їхати? Тільки не вийшло. Тільки треба до дітей комусь належати, чоловік в нарядах постійно, батько захворів. Вона планувала, дуже довго планувала і так я не склалася. Ну, може, на наступну вже. Так, да, можливо, на наступну вона учасником приїде. Отак. Як дизайнер.
жасненько. Є якісь інсайди з приводу схеми з Києвом? Ну, наша її наполовину тільки зробила. Угу. Ну, я бачила там... Там раму, рамочку я бачила і рама, церкви. Рама, бузок всередині, і потім вже... І церкви, так. Да. Я все там шлю-шлю якісь ідеї на тему. А що ти будеш оформлювати? Я нічого поки не буду. А, не будеш? Я хочу це забрати. Ти свою забереш і... Так, а маму здане. Вони вже її оформили, мені потрібно просто її забрати. Я теж. Я поки не готова щось здавати. Ага. Не вішаєш, так, да, картини? Я не вішаю теж. Ні, я то вішаю, але... Мені страшно вішати, я не знаю. Ні, це рівностудія, а вже... Ми в будинку живемо, у нас не так. Тут квартирки. Це той пунктик, який я ще не можу переступити. В 32-му воно ідеально лежить. Я їх просто складаю. Це рівностудія чи? Так. А це не було в наборі, так. Це можна брати в наборі. Вона настільки... Це віза. Це Ріма Студіоч. На сонечку. Це одна нитка. Чи... Вони маленькі. Ух ти. У мене всі. Але я кого? Мені би запитала зібрати. Ні, я робила взагалі не знаю, що там робити. Шикарно. Ти просто... Я не знаю, як. Дуже легко. Я просто сирі. Я тканину не можу від рулона, розумієш, рівно відрізати по нитці. А ти кажеш, береш ножиці і ріжеш. Ого! Оце я що ми боюсь. Це складніше? Пошити. Це теж ви саме робите? Яка краса. Мені кажуть, як Валі ходить. Ну, органайзер. Хоча ти там взагалі виробиш, що я відкрила. Я така дивлюся. Я просто... Ага. Вже що мало не виростає. Ага. Я ще кажу, що ти там мені дуже будеш скоро виробництво. Скільки от в кожному цьому квадратику, скільки роботи? Скільки пішло грошей на цю роботу? Перебували? Поняття немає. Я її частинку зібрала трошки маленько. Так, ну що, сходили ми второй раз. Сходили на встречу, вы видели, на встречу было больше 60 людей. Но хорошая новость состоит в том, что после всего пережитого ресторан еще согласен нас встречать в следующие разы. Это прекрасно. Мне кажется, что все остались довольны. И встреча прошла очень классно. По крайней мере, я просто в восторге. Сходили второй раз на выставку. Кое-что прикупила со второго раза. Еду домой вам это все монтировать. Спасибо большое за то, что провели этот день вместе со мной. Я надеюсь, что вам тоже было интересно. И спасибо всем большое за внимание. Удачи вам, творческих успехов. Берегите себя. Пока.